Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Второй энергоблок Ростовская-С остановлен в ночь на пятницу из-за неполадки с трубопроводом. СМИ сообщили об утечке пара на атомной станции. Причиной остановки стал небольшой дефект в теплообменном контуре. За официальными данными, за неофициальными данными ЦД-версия дали мовую оригиналу анонимных телеграм каналов Работа энергоблока номер два Ростовская-С остановлена для проведения регламентных работ. Говорится в официальном сообщении концерна Росэнергоатом. Эта компания входит в госкорпорацию Росатом и является оператором всех российских в ночь во время обхода сотрудники АЭС обнаружили на одном из трубопроводов парение из-за дефекта сварного шва. Этот трубопровод входит в систему, обеспечивающую контроль уровня влажности пара в парогенераторе. Как заявляют в Росатоме, данная система относится ко второму чистому контуру. По нему циркулирует обычная, а не радиоактивная вода. На Ростовской АЭС отрицают утечку пара в атмосферу. Выброса в открытую атмосферу не было, парение сварного шва происходило в техническом помещении. Никаких нарушений не зафиксировано, это обычные неполадки, которые возможны при эксплуатации. Они устраняются по разрешенной заявке в плановом режиме, рассказал BBC начальник управления информацией и общественных связей Ростовская АЭС Сергей Игнатовский. Сейчас второй энергоблок отключен от сети для проведения ремонта, поскольку на горячем оборудовании это сделать невозможно, говорится в сообщении Росатома. Третий и четвертый энергоблоки работают в штатном режиме на номинальном уровне мощности. Первый энергоблок с 18 сентября находится в планово-предупредительном ремонте. В госкорпорации отмечают, что радиационный фон на Ростовской АЭС и прилегающей территории не превышает естественных значений. Такие же данные и у Распотребнадзора. Але хто ж тепер вірить росіянам? Магате вони не допускають перевірити нереально. Тому не виключено, що вони ще самі спровокують брудну бомбу на своїй же території. Що ж, кількість вибухів у Росії найближчим часом може збільшитись, заявив радник голови офісу президента Михайло Подоляк. Коментуючи вибухи на російських авіабазах, Подоляк припустив, що країна-агресор втрачає керованість процесами на своїй території. За його словами, росіяни, побачивши, що кремлівський режим не гарантує їхню безпеку, починають дедалі більше хаотизуватися. Відбуваються саботажі, розвалюється керованість силової вертикалю в РФ. За словами радника голови ОП на цьому фоні виявляється, що на російських об'єктах стратегічної авіації немає. Охорони водночас Росія через санкції не може купити запчастини і відремонтувати пошкоджену техніку. Кількість ексцесів не тільки на стратегічних об'єктах, а й на нафтобазах, на якихось складах у військових частинах значно збільшуватиметься, бо є внутрішня агресія. Такі інциденти збільшуватимуться в дуже і дуже великій кількості буквально завтра. післязавтра тощо вважає Подоляк. Раніше газета The Washington Post із посиланням на неназваного українського чиновника повідомила, що всі три атаки на військові аеродроми РФ на початку грудня здійснили українські безпілотники. Вранці в понеділок, 5 грудня, невідомий літальний апарат впав на злітно посадковій смузі аеродрому енгельс 2 у Саратовській області. Супутникові знімки зафіксували ймовірне пошкодження одного бомбардувальника ту 95 Крім того, на аеродромі Дягіліво під рязанню спалахнув бензовоз. Стався вибух, судячи з супутникових знімків з авіабази. Ту 22М ймовірно отримав пошкодження. 6 грудня з'явилася інформація про атаку безпілотника на аеродрому Курську. Пожежу на авіабазі зафіксували супутники сервісу Planet Labs. У Міноборони країни агресора РФ заявили, що внаслідок інцидентів на аеродромах загинуло троє російських військових. Ще четверо постраждали. У повітряних силах ЗСУ зазначили, що після вибухів у росіян зменшиться авіаційна техніка. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!